Режим АТО, ми його не раз проводили, достатній для проведення всіх операцій. Вихід на модель воєнного стану – це фактично визнання війни Російської Федерації. Це, відповідно, режими відносно до населення Донбасу. Це, відповідно, репресарії, які будуть прийматися до конкретних людей. Частіше не до ДНРовців, а ЛНРовців, тому що вони не будуть підпадати під цей режим. Вони будуть воювати і тому подібне. А от для місцевого населення це буде величезне обмеження. Уже для Росії тут уже буде, фактично вони можуть заявити про те, що ми били війну при підтримці Заходу. Я б якраз не виходив на таку модель, тому що ми зараз маємо достатньо можливостей ефективно діяти на території Донецька, Луганська поетапно, але задіючи більш ефективні можливості для нейтралізації оперативної. І другий момент, зараз консолідувавши міжнародну громадську, і саме важливо схилити Росію до ефективних переговорів, створення відповідно передумов для дорожньої карти, щоб стабілізувати ситуацію, не допускати переміщення техніки через кордон, контроль кордону і відповідно змушення ДНРовців і ЛНРовців до здачі. Це один із пріоритетних напрямків. Всі інші заходи – це наші додаткові, які ми повинні зараз задіювати. В даний момент, якраз коли сталася така трагедія, перший крок ми робимо правильно. Об'являємо в зоні перемир'я, це перший етап, і йдемо на ці великі переговори за участю представників Франції, Німеччини, ОБСЄ, Росії, України, але не в загальному, так сказати, контексті побажань і рекомендацій, а вироблення конкретних кроків дій і під контролем якраз міжнародної громадськості, але групи високого рівня, яка це буде реалізовувати. Що в нас недопрацьовано, ця модель ще не працює в рамках того великого плана Порошенка, який був об'явлений.